Вітаю, друзі! У мене для вас погані новини. Погані новини, тому що про перспективи України зараз можна говорити тільки з сумом. Почнемо з офіційної статистики. Кількість українських біженців за кордоном сягнула 5,6 мільйонів людей, але темпи виїзду у 2025 році зменшились на 34%. Це дослідження ЦЕС. Є питання до того, наскільки ці дані відповідають дійсності і не зменшені. Чому? Тому що останні підрахунки ООН говорять, що за кордоном знаходиться не 5,6 мільйона, а майже 7 мільйонів. Елла Лібанова, яка один з найкращих фахівців з демографії, говорить, що мова йде про 10 мільйонів, але це взагалі треба все аналізувати і робити висновки. Про що йде мова? Про те, що нас меншає, і хто може нас замінити, якщо не змінити цей тренд? Переважна більшість біженців, і це дорослі жінки, їх 40%, та діти 30%. Найбільше українців у Німеччині і Польщі, у Німеччині 28, у Польщі 23, але повертатися з них хоче меншість. Навіть не так, не хоче, думає про повернення. У разі скасування тимчасового захисту очікується, що третина біженців, приблизно 1,2 мільйони, розглядатиме повернення в Україну назавжди або тимчасово з перспективою навіть повторної міграції. Тож з 1,2 мільйона взагалі не зрозуміло, скільки реально планує повернутися. Може 200 тисяч, може 600 тисяч, може 1 200 000, а може взагалі. Подивившись на те, що відбувається в Україні, і на те, яку країну мрії будує Зеленський, не приїде ніхто. А взагалі, водночас приблизно 20% взагалі не знають, що робити у такій ситуації. Це ще один приклад того, як безглуздо витрачалися гроші Зеленським на його, пам'ятаєте, мін'єт. Той мін'єт, який зробили для Чернишова. Зробили для нього, а вихаркує вся Україна. Чернишов отримав декілька підозр в корупції, витрачені гроші, результата нуль. Тому що реально все заточено було на вибори, а не на те, щоб змотивувати українців повернутися. Так от, якщо у вас немає розуміння, чому така мала кількість людей готова повертатися, то відповідь лежить на поверхні. Люди не бачать перспектив для себе і дітей в корупційній країні мрії, яку будує Зеленський і його посіпаки. Люди не бояться проблем, не бояться того, що треба працювати і чесно платити податки. Це доведено фактами. За кордоном всі ті ж самі люди стикаються з проблемами, навіть більшими, і працюють, сплачуючи податки значно більше, ніж в Україні. Більше того, вони сплачують в тій самій Європі, в якій є суди і закони. І ці суди і закони працюють, а не гроші, які платять суддям, мінтам, прокурорам чи СБУшникам, щоб вирішити питаннячка. Як тільки ситуація зміниться, з'являться перспективи і можливості для самореалізації людей, та з'являться загальні правила ведення бізнесу для всіх, а також перспективи для молоді, то повернеться значно більше. І тут треба створювати програми мотивації повернення, треба створювати умови, про яких люди побачили, що в Україні можна займатися тим самим бізнесом не гірше, ніж в Європі, можна жити не гірше, ніж в Європі. Це не про економічне питання, це про якість. Багато хто живе в Європі, каже, те, який сервіс в Україні, це щось суперове, це який там косметологія, те, які послуги інтернету, те, які послуги і все інше, супер. Але влада, яка кладе свій болт на закони і фактично забезпечує тільки своє існування, вона не дає мотивуватися людям жити в Україні. Переважна більшість людей взагалі не хоче жити в такій країні, яку зараз будує Зеленський. А хто залишиться? Ідіоти, пенсіонери і ті, хто не зможе виїхати. Бо якщо б Зеленський, наприклад, переобереться, з великою вирогідністю ніхто не повернеться. Навпаки, поїдуть з України. І це фактично не припущення, це факт. Тому загальні правила для всіх, як, наприклад, той самий Польщі або Німеччині, і повернеться значно більше. Це говорять майже всі експерти. До речі, хочу звернути увагу, що я і Євген Магдо звернулися до Офісу Президента ще в травні, в березні, з березня по травень 2022 року і пропонували
не тільки рішення і програми мотивації біженців, а й програму комунікації, адвокації біженців, взаємодії, підключення їх і співпраці з ними, щоб вони не втрачали зв'язок з батьківщиною. Офіс все це проігнорував, бо Зеленському це було не потрібно. Більше того, він тоді, пам'ятаєте, казав, повернуться. Ну да, я бачу, як вже повертається Міндіч, як повертається його товариш цей Одарченко, як повертається Дмитрук, Куницький, Слуги народу, як повертається, до речі, перший радник президента і бізнес-партнер Шафір, як повертається Шурма, вони не повертаються, а інші українці повинні повернутися. Ну да, вони не такі дурні, як думає Зеленський. І, до речі, значно порядніші, ніж цього оточення його друзі. Так от, ще треба виписати цю програму мотивації повернення біженців, яку ми пропонували з Магдою ще в 2022 році. Якщо б 4 роки назад це було запроваджено, значно, зараз кількість цих людей, які готові були повернутися, була б значно більше. Це було, не було зроблено. Ще раз кажу, влада це ігнорувала, бо люди їй байдужі. Зараз двушечка на Москву весь час йшла. І мова не про якусь мотивацію грошима чи якусь там замануху, приїжджайте сюди, ми завалимо вас бонусом. Ні. Хоча треба думати і про допомогу всім, хто втратив житло на окупованих територіях, а кому нема куди повертатися. Або у кого зруйнована будівля там, де вони жили на території, яка підконтрольна Україні. Це треба робити. Вивчати досвід, наприклад, досвід Азербайджану, вивчати досвід інших країн колишньої Югославії. І головне інше, люди хочуть жити в нормальних умовах. Нормальне – це по закону, а не коли друзям президента все, а іншим фальсифікації справ, як детективам НАБУ, зловживання владою, як це робить Зеленський, та побори з боку силовиків, як всі ми це спостерігаємо. Чому в Польщі українці створили величезну кількість успішних бізнесів, як маленьких, так і доволі великих? Тому що правила однакові для всіх. І умови є, тому що є закони. А у нас як? Отож, люди будуть повертатися, якщо повірять, що ситуація змінилася і будуть перспективи. При Зеленському цього не буде взагалі. Бо йому це не потрібно, на жаль, а люди не ідіоти, щоб повертатися туди, де жити нормально неможливо. Питання навіть не в війні, питання в тотальній корупції, в правовому свавіллі і в тому, що люди не хочуть жити так, як їм пропонує Зеленський, а хочуть жити так, як пропонує цивілізована Європа. Ще раз, це не про соціальні умови. І навіть не про якість життя чи добробут. Це про самореалізацію, самоповагу, закони, право, суди. Про те, що люди хочуть бути впевнені в майбутньому і мати перспективи для себе і дітей. Але при всьому цьому у нас є величезна проблема. У нас зараз найбільша демографічна криза. Народженість в Україні впала до критичного рівня. Про це каже CNN. І, наприклад, директорка Інституту демографії Національної академії наук України пані Ева Лібанова, яка є одна з фахових експертів, наголосила, це катастрофа. Жодна країна не може існувати без людей. Навіть до війни щільність населення України була низькою і дуже нерівномірно розподіленою, каже вона. За оцінкою експертів, війна, масова міграція та втрати на фронті призвели до одної з найбільш демографічних криз у світі. Народжуваність продовжує падати, а дедалі більше родин відкладає рішення поповнити родину або народжують за кордоном і не повертаються в Україну. Тому треба приймати рішення і робити висновки. Бажано робити це одночасно. Якщо ми хочемо рятувати країну, ми повинні зрозуміти, якщо не повернуться українці, приїдуть інші, і Україна зміниться остаточно. Приїдуть не європейці, не французи, не поляки, не євреї, не британці. Приїдуть пакистанці, бангладешці, індонезійці. Країна зміниться ментально, мовно, релігійно, етнічно, по всіх напрямках. Тож варто, мабуть, боротися за своїх, щоб вони повернулися. І робити для цього все, що потрібно. Бо інакше, за що б'ється сьогодні ЗСУ? За те, щоб Україна залишилася, а українці не зникли як нація. І мали свою незалежну і самостійну державу. А для цього треба працювати.
і в напрямку питання повернення біженців теж. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Дякую вам за те, що ви активні і не пасивні, але окремо подякую за те, що підтримуєте, донатите і забезпечуєте всім необхідним ЗСУ. ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що Україна є майбутнє. Тому гуртуємося всі навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Гуртуємось навколо ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па. Thank you.